В мерії занепокоїлися долею дамби Хаджибейського лиману. Для того, щоб її врятувати, необхідно провести реконструкцію так званого румунського каналу, каналізаційної насосної станції і побудувати захисну буну з граніту. Про це розповів начальник міського управління капітального будівництва. За його словами, скидний канал і насосна станція допоможуть знизити рівень води у лимані, а це, в свою чергу, зменшить навантаження на дамбу. Буна з гранітних плит перетворить існуючу насип в повноцінну гідротехнічну споруду. Всі роботи треба проводити одночасно, зазначив чиновник. На реалізацію проєкту піде щонайменше 350 мільйонів гривень, але такої суми у міста немає. Ми регулярно останні два роки направляємо во всі інстанції письма з просьбою виділення цих средств. В обладміністрацію було направлено письмо в прошлом году, було направлено в Міністерство чрезвичайних ситуацій, було направлено письмо в Мінрегіон, БУД. В этом году Геннадий Леонидович подписал письмо на имя премьера о том, чтобы были выделены эти деньги. Крім цього, дана споруда юридично не має власника. Вона не перебуває на балансі ні в одного підприємства. І за неї ніхто не відповідає. Нагадаю, на минулому тижні внаслідок урагану Юлія спеціалісти знайшли дві промоїни в Хаджибейській дамбі. Перша завдовжки 1 метр, друга майже 10 метрів. Це призвело до затоплення об'їзної дороги.